До Всесвітнього дня театру чернігівські молодіжці готують нову виставу «Собаче серце». Вцілюватиме булгаківську повість на сцені майже вся трупа. Сьогодні прем'єра. Нашій знімальній групі вдалося потрапити на репетицію до слова 98-го. Як це було та що чекає на глядачів цього вечора? Дивіться у сюжеті. Відкрити цієї ж секунди. Чого вам? Цікаво глянути на песика, який розмовляє. Геть, негайно. Хто це? Цікаво глянути на песика, який розмовляє. Розберемося. Песика, що розмовляє, грає Олексій Биш. У нього одразу дві іпостасі головного героя – собака та людина. Актор розповідає, на ролі сконцентрований 24 години на добу. Я там думаю, думав, десь треба у ролі, ну, десь там гавкнути. І, але щоб це було не схоже на поганий такий тюх, тобто театр юного глядача. От. І якось дружина каже, що я спав, і вночі вдома у вісні гавкнув. Ну так було, всі сміються у театрі. Роль Шарікова стала для нього несподіванкою, розповідає Олексій Биш, але частково цей персонаж для нього близький. Тут, що для мене близько в цій ролі, Геннадій Сергійович каже, Льоша, ну на репетиціях, ну згадай свій Нікополь, згадай, як ти там бігав малим і взагалом. Я, от, знаєте, для мене слова дуже рідні, бо я такий є, коли я собаку граю у першій дії, там є такі слова, о, людоньки, люди, згляньтеся на мене, гину я, кошлатий, довготелесий і обшарпаний, швендя сухарлява, пес безхатній, як же болить, людоньки, собачий дух живучий. Усього спробував і з долею своєю морюся, бо дух мій ще не згас. Оце моє кредо в цій ролі. Фу, Шарику, фу! Любий Іван Арнольдович, ласкою, тільки ласкою, запам'ятайте, це вже не Шарик. Перед нами нова людина. Це «Собаче серце» в інтерпретації Чернігівського молодіжного театру. Атмосферності додаватиме музика, фрагменти Аїди Джузеппе Верді, а сама постановка комбінована, як в аспекті образів, так і часу простору. У нас є проблема там, де справа в тому, що це п'єса Чербінського, і там сюжет «Собачого серця» і також сюжет «Рокових є яїць», і там воно так змішано, і для нас складно, тому що деякі персонажі приходять у цю виставу, у нашу виставу, з іншої прози Булгакова. Ці всі і НКВДісти, і кореспонденти, там ще, вони всі діють і на музику Верді. Там вони у нас такі з Мемфісу, коротше кажучи, з стародавнього Єгипту. Над виставою працюють із жовтня, задіяна майже вся трупа. На репетиціях відшліфовують кожну деталь. Що за шкідло ця тварина? Все, хорошо, стоп. Все, давайте цю сцену. Льоша, ти коли час спати, що ж ти не загримів? Вистава так буде за 10 вистав, коли ми зіграємо. Це ж тільки початок, ще не було глядачів. Вони, а без глядачів ще вистави не мати, так. Проби, репетиції. Квитки на виставу «Собаче серце» почали бронювати ще до початку офіційних продажів. Щойно з'явилася афіша біля будівлі театру.